Мої найщиріші вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейської столиці». Як завжди, у цей час о 15:10 ми щиро раді вітати кожного з вас в прямому ефірі депутатської приймальні. Сьогодні до нашої студії завітав депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції «Єдність» пан Андрій Задарейко. Пане Андрію, рада вітати, добрий день. Доброго дня. Всіх киян ми запрошуємо вже долучатися до нашої розмови. Сьогодні будемо говорити про Бортничі 223-09-71. Саме за цим номером телефону жителі Бортничі в Харківського масиву так само. Будь ласка, вже долучайтеся, вже телефонуйте. Я, звичайно, також нагадаю, що спілкуватись нам з вами допомагає перекладач жестової мови Ігор Бондаренко. І також я нагадаю, що пан Андрій Задарейко є секретарем постійної комісії Київської міської ради з питань транспорту, зв'язку та реклами. Ці теми ми сьогодні також будемо готові підняти у нашому прямому ефірі. Тож прошу, будь ласка, ще раз нагадаю, 223-09-71. Саме за цим номером телефону ви вже можете телефонувати і вже ставити всі питання, які вас турбують. І також, звичайно, я нагадаю, що впродовж цього ефіру ви зможете бачити адресу депутатської приймальні, а також номер телефону депутатської приймальні пана Андрія Задарейка. Тож ви можете ваші звернення одразу адресувати і туди. Пане Андрію, на початку традиційно всі депутати у нас нагадують, коли особистий прийом, адреса, номер телефону. Прошу. До речі, на особистий прийом, ну, можливо, це, знаєте, побудова роботи моєї приймальні, але на особистий прийом до мене зараз, ну, записано, по-моєму, дві особи, і я їх маю там прийняти там на наступному тижні. Тобто, але, загалом, да, все вирішується в автоматичному режимі. Да, зараз побудована так команда, яка працює. Це юридичні консультації, надання матеріальної допомоги, і будь-які інші консультації, які отримуються. І зараз у нас дуже великий проєкт, яким ми дуже опікуємося і хочемо все-таки покращити нашу екологічну ситуацію зі сміттям в мікрорайоні Бортничі. Це вивіз сміття з приватного сектору. Тому це нас забирає певну частину часу. Тому у нас приймальня працює, вона з 9 до 6, крім вихідних, а іноді і на вихідні. Тобто можна звертатися в будь-якому випадку, в будь-який час можна буде отримати консультацію. Так, з 9? Звичайно. Так. Дуже дякую. Прямо зараз ви бачите адресу, номер телефону. Будь ласка, якщо є запитання, є звернення, обов'язково телефонуйте. Ну і, звичайно, ми запрошуємо вас долучатися до нашого прямого ефіру 223-09-71. Бортничі, ми чекаємо на ваші дзвінки. Бортничі, Харківський масив так само. Ну і, звичайно, питання транспорту та реклами. Це також ті профільні теми, з приводу яких можете поспілкуватися з паном Андрієм Задарейко. Однак, пане Андрію, хочу розпочати з позитивних новин, тому що зовсім нещодавно в Бортничах проходив відкриття чемпіонату України з мотокросу. Дуже таке, і у вас у соцмережах було так багато різних коментарів з приводу цього заходу. Розкажіть, як пройшло, прошу. Пройшло, як завжди, на дуже високому рівні. Було заявлено дуже багато команд. Паралельно проводився ще змагання, здається, в Миколаївській області, але більшість команд переїхало саме в мікрорайон Бортничі на змагання. Були з інших країн команди. Багато було таких моментів яскравих, видовищних. Ну, хто знає, що таке мотокрос, той зрозуміє. Це неможливо передати словами, емоціями. Це потрібно приїхати, один раз відчути цей рокіт там моторів. Це самому молодшому, там, здається, було 5 років мотокроснику. Навіть такі були, звичайно, зовсім, да, маленькі. Дівчата багато приймають участь у змаганнях. Тобто це цілі команди. Я хотів подякувати співорганізаторам цього дійства. Це Валера Калюжна і Рома Морозов, які є тренером школи. Ми започаткували в мікрорайоні Бортничі, постійно проходять тренування по мотокросу для малечі. Тобто ми таким чином намагаємося відродити той мотокрос, бо він у нас зараз в такому, знаєте, стані на початковому такому етапі розвитку. Тому ми опікуємося і дуже цінуємо. І горді, що в мікрорайоні Бортничі замість сміттєзвалища з'явилося таке поле для мотокросу. Цікаво, мотокросу. Це вже вкотре в Бортничах відбувається цей захід? Це вже третій рік. Третій рік. У нас іде вже тричі було відкриття і двічі було закриття.
Тому і крім цього були проміжні змагання з так мотокросом. Само проходили на території Бортничі. От дуже цікаво. Я дуже сподіваюся, що можливо ті, хто живуть в Бортничах і не знають, що проходить щорічно вже третій рік поспіль такий захід. От, будь ласка, дізнайтеся, і ось будьте патріотами цієї невеличкої частинки нашої столиці. Там дійсно відбуваються ось такі прекрасні заходи. У кожного масиву є свій якийсь такий традиційний захід. Будемо сподіватися, що Бортничів щорічним стане саме цей захід на довго, на велику кількість десятиліть. У нас вже є до вас запитання, давайте його послухаємо. Добрий день. Добрий день. Добрий день, прошу. Я проживаю в Харківському районі, якраз там, де це ваш район. Так. І мені дуже, ну я не тільки тому, що я там проживаю, мені дуже захотілося, оскільки ви транспортом опікуєтесь в Київській адміністрації, то я б хотіла таке питання. Чому наші автобуси, всі маршрутки стоять на зупинках, і ніколи не виключають двигуни і загрязняють повітря. У нас така гарна екологія в Києві. Почули. Дуже цікаве питання, пов'язане дійсно із екологією, так само і з транспортом. Прошу, пане Андрію. Я дуже дякую за запитання, воно дуже актуальне. Ви знаєте, я навіть, ну, от ви сказали, я дійсно звернув на це увагу. Обов'язково звернусь і до «Київпастрансу», це комунальне підприємство, яке на рівні розпорядження свого внутрішнього зробить перевірку. Да, перевірку і зобов'яже водіїв вимикати двигуни. І до приватних перевізників також звернемося, це те, що ви кажете, маршрутки, звернемося обов'язково з проханням, щоб вони теж так, щоб я так розумію, що серйозного впливу нині зараз комісія на приватних перевізників немає, однак рекомендаційно можна зробити подібне рішення, правильно? Я скажу навіть більше, і місто на дуже багато маршрутів не має ніякого впливу. На жаль, має вплив «Укртрансбезпека» і має вплив «Національна поліція», які якість перевезення, да, якість водіїв, особливо в перевізниках приватних, вона досить на низькому рівні. Тобто навіть культура поводження з пасажирами, ну, постійно, майже кожного тижня отримую скарги на те, що були конфліктні ситуації, те, що вони не перевозять пільговиків, що бачать, якщо стоїть пенсіонер, то вони не зупиняються, якщо він один на зупинці. Ну, це досить є великою проблемою. Але не маємо впливу. Листів написано дуже багато. Тільки рекомендації. Розмов теж багато. На комісії ми піднімали це питання. «Укртрансбезпека» переймається по такому, знаєте, залишковому принципу цим питанням. І впливу, ну, на жаль. І більшість у нас є маршрути, які взагалі їздять за юридичним полем. Тобто в них немає договірних зобов'язань жодних. Да, немає договору між містом і перевізниками. І вони курсують, їздять, але... Зараз це можна буде врегулювати тільки виключно на законодавчому рівні, правильно? Законодавчому, щоб вони дали місцевому самоуправлінню впливати саме на перевізників, які курсують нашими вулицями. Так, дуже дякую. Це було б логічно. Однак, звичайно, як завжди ми наголошуємо тут, залишається у нас голос громадськості. Якщо ми будемо, звичайно, якомога частіше робити певні зауваження з приводу перевезення пільговиків, і інші нюанси, про які, переконана, ми і далі будемо чути в нашому ефірі, я думаю, що тут тільки таким чином можна буде разом з усіма виправити всі ці неприємні нюанси. Ще раз хочу наголосити, 223-09-71, Бортничі, ми чекаємо на ваші дзвінки, долучайтеся, Харківський масив так само. І знову ж таки нагадаю, що пан Андрій Задрейко є представником комісії з питань транспорту, зв'язку та реклами, тож долучайтеся. Отже, пане Андрію, так само, поки що ми не перейшли до таких серйозних питань з приводу Бортничів, я хочу, щоб ви розказали про толоки. Чи встигли ви вже провести, тому що я знаю, що це традиційні заходи для вашого масиву. Чи встигли провести і які ще будуть, можливо? Прошу. Ну, і на радість, і на жаль. На радість, що ми живемо в такому мальовничому місці, якщо не брати завод енергії БСА, то Бортничі знаходяться оточені озерами, річками і лісом. Так. І це, звичайно ж, зона відпочинку, тобто люди приходять і
відпочивають і, скажімо, несуть сміття, несуть продукти, а назад не забирають навіть нічого. Проводили ми толоки, але ви знаєте, проведення толок не задовольняє всіх тих потреб в мікрорайоні, які є. Тобто ми і не встигаємо їх всі проводити. І після проведення буквально проходить день-два і знов'являється нове сміття. І зараз у нас відкривається вже і пляжний сезон, вже люди поїхали на водойми. Тому сміття залишають. Тобто у людей культура поводження зі сміттям, ну от прийшли, залишили, а потім приходять і кажуть, а чому так грязно? Тобто все одно залишається цей процес. Сміття це велика біда, і це пластик, і він потім попадає і в водойми, і в річки, і ми його просто навіть фізично не можемо весь прибрати. Бачиш, що приватний... І разом з комунальними службами, і разом з ЖЕК, і багато активістів у нас, які я кожному із мешканців мікрорайону дякую, тому що є мами, які гуляють навіть зі своїми дітьми, забирають з собою сміття, прибирають і везуть його в контейнери, які знаходяться біля багатоповерхівок. Ну, те, що ми там стратегічно думаємо, і що більшість сміття, все-таки це ж з мікрорайону Бортничі. І я б хотів звернутися до кожного в мікрорайоні Бортничі, що в нас започаткована зараз програма разом з комунсервісом, Київкомунсервіс, який є перевізником, забирає сміття. Заключайте договори. Ми для, скажімо, спрощення взяли на себе таку допоміжну функцію, допомагаємо видавати пакети для сміття Київкомунсервісу. Тобто вони є перевізником, але ми для спрощення, щоб було ближче прийти там, наприклад, до нашої приймальні і отримати ці пакети. Договір заключати не потрібно. Це зараз нова система там заключення публічного договору. Якщо ви згодні з умовами. Одного на весь приватний сектор, правильно? Так, ми інформували про це населення. Тобто вони погоджуються з умовами, йдуть, проплачують або через банк, або через там термінали і так далі, там іншими платіжними системами проплачують кількість за кожен мішок і приходять у нас, обмінюють на чек. Ми беремо чек і потім передаємо це в комунсервіс. Тобто максимально спрощена вже максимально ця процедура? Максимально спростили, так. Уже 650 подворищ, майже 4000 заключили ці договори. Тобто, це скільки? Це виходить вже майже... Четвертий, да? Скільки це от загалом із 100% приватного сектору? 4 тисячі. 4 тисячі. А 650 заключили. Четверта частина. Це насправді... Да, четверта, правильно? Так, майже. Ну, це досить мало, насправді, якщо брати загалом. Це менше навіть, ніж половина. Да, а що відбувається зараз з тим сміттям, яке залишається далі в приватному секторі? Є дуже хитрі сусіди. Наприклад, зараз вивозиться мішковим способом, тобто це брендований Київкомунсервіс мішок на 120 літрів, і по середам у нас здійснюється вивіз сміття. Іде автомобіль, завантажуються ці мішки і вивозяться в комунсервіс. А є такі сусіди, які вкладають зараз свої мішки і підносять, наприклад, там, до сусіда і залишають там в своїх мішках. Які знають, що у нього вивозять сміття, так? Так, я вчора їхав, у нас є там один мешканець на вулиці Кирила Осьмака, я навіть зупинився, сфотографував. Він поставив контейнер, сміттєвий контейнер, і поставив камеру відеоспостереження і написав, що каже, якщо ще раз побачу, хто викине сміття, а я вчора з ним зустрівся, він каже, що, розумієш, я виніс контейнер за ворота, поставив його за воротами. За ніч мені насипали повний контейнер сміття. Тобто люди просто знесли, привикли до такої, знаєте, безкоштовно. Ну, якщо стоїть контейнер, то туди потрібно скидувати сміття. Да, йому занесли за одну ніч, знесли повний контейнер 1,1 куба, знесли сміття. Він написав табличку, що не ображайтеся, якщо побачив камеру, хто, а ми ж в Бортничах там один одного більш-менш знаємо. Звичайно, так. То вкинув сміттєвий бакс, написав.
Ну, можливо, це і правильний підпис, тому що насправді можливо інформаційно люди не розуміють, тому що ну ми як завжди робимо, бачимо контейнер, значить туди можна викидати. Так. А так. Немає розуміння, можливо, ще досі у декого, що за це насправді потрібно сплачувати. Тому до всіх жителів і Бортничів, і інших приватних секторів, які знаходяться у столиці, величезне прохання і звернення. Зазвичай ми говоримо і про караваєві дачі, і про жуляни, совки. Про совки, так і інші частини нашої столиці, про приватні сектори. Ось це питання вивізу сміття, воно, звичайно, надважливе. І воно дійсно саме на ваших плечах. Саме ви відповідаєте за те, хто ж і коли буде вивозити ваше сміття. Тому що тут так складається, що тут потрібно дійсно за це сплачувати окремо. Як би воно дивно нам не здавалося. Але це дійсно практика загальноміська і загальноєвропейська навіть. І це, якщо можна додати, так, прошу, це економічно є такою, знаєте, сумою. Ну, от 120 літрів вивезу мішка коштує 12 гривень 80 копійок. Так, тобто це насправді... Це насправді, ну, є такі сім'ї, які за місяць збирають цей мішок. Є там, які там за два тижні. Ну, це взагалі, ну, такі підйомні, навіть для пенсійного віку. У нас, ну, багато дуже пенсіонерів приходить, ну, це залежить від, вже від самої культури. На так, це, звичайно, тільки свідомість, тільки свідомість, соціальна так. відповідальність. Так, дуже дякую, пане Андрію. Прошу ще раз, 223-0981, Бортничі, Харківський масив. Ми чекаємо на ваші дзвінки. Будь ласка, долучайтеся з будь-якими питаннями, які стосуються життя у вашій частині столиці, практичних питань, життєвих, які вас турбують. Долучайтеся, будь ласка. І також я хочу наголосити, пан Андрій Задерейко є секретарем комісії з питань транспорту, зв'язку та реклами. Тож на ці теми ми також сьогодні готові поговорити. 223-0971, долучайтеся. Пан Андрію, от поки ми ще не завершили цю тему, я знаю про одну ситуацію, про неї також ви писали в соцмережах, що на вулиці Садовій до вас зверталися також жителі з приводу будівельного сміття, яке там залишилося. Спеціаліст благоустрою, я так розумію, відреагував на це звернення і залишив припис з приводу того, що потрібно цю ситуацію вирішувати. Що далі буде відбуватися на практиці? Яким чином на практиці потім такі ситуації вирішуються? Прошу. Це якраз знаходиться біля дитячого будинку сімейного типу, і якраз вони, мама та яка поруч, вони потерпають від цього. Крім того, що там постійно з'являється сміттєзвалище, там збираються ну, такі люди, які люблять там і випити, і не тільки, там і шприци знаходять наркоманів, тобто наркоманів і так далі. Тому після того, як ми запросили працівників благоустрою, дякую їм за оперативність, що вони зразу відреагували, приїхали. Я теж там був, особисто ми намагалися знайти власника даного. Там ну, будівельні матеріали, це блоки, плити, сварі. Серйозні такі дійсно. Звичайно, це досить частини. Велика, ну, масштабна такі. Навіть, габаритне сміття, да, так ми будемо говорити. І воно коштує, там, якби це ж хтось заплатив, його купив, там, можливо, будуватися там хотів, ну, якісь плани там, або там немає коштів. Ми знайшли цього власника потім спільними зусиллями. Він пообіцяв, що він це будівельне сміття складе, там, щоб воно було більш порядку складено, і встановить паркан, щоб хоча б не було доступу до цих плит, щоб там не збиралися... Ну, ось ці категорії населення. Так, категорія населення, яка... До речі, у нас є. А коли це буде зроблено? Ну, от ми чекаємо. Якщо ж там друге буде або третє звернення, він не відреагує, там є певні терміни в нього, я, здається, місяць, ну, по нормі, там те, що по благоустрою. Якщо ж він не відреагує, то тоді будемо розглядати питання щодо демонтажу. Тобто це буде вивіз цього будівельного сміття, бо воно є будівельним сміттям, на якісь майданчики, які знаходяться там у КП «Благоустрій». Так, дуже дякую. Почули. І такого сміття у нас, ну, це стосується і автомобілів, які є закинуті, які під ними знаходяться купи сміття. Тобто, ну, і плити, будівельне сміття, і просто якісь там... То хтось дрова складе, хтось іще щось. Тобто в нас в приватному секторі це все це... має місце бути. Тому я хотів попросити, щоб все-таки люди тримали свою прибудинкову територію в чистоті, бо є дуже багато таких взірцевих подворищ. Ну, їдеш і радуєшся, що там і травичка в них, і все є. Так, звичайно, хочеться, це, щоб відповідальніше ставилися, тому що це ж і обличчя, звичайно, і загалом процес життя у всьому масиві від цього залежить. Зараз слухаємо дзвінок. Добрий день, ви в ефірі.
Прошу, будь ласка, говоріть. Ви в прямому ефірі. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Мене звати Валентина Андріївна. Я живу на Печерську. Я хотіла вам поставити таке питання. Два здоровезних райони міста Києва, Поділ і Печерськ, наземним транспортом поєднує тільки 62-й автобус. Там була ще 238 маршрутка, яка виручала мешканців і Печерську, і Подолу, тому що можна було застрибнути в маршрутку. Зараз її зняли, і маршрут, я так розумію, що кількість автобусів не збільшено, і по 30-40 хвилин доводиться чекати ту маршрутку і їхати на метро. Скажіть мені, будь ласка, чи можна якось цю проблему вирішити і збільшити кількість автобусів, які єднають два величезних райони Києва? Так, дуже дякуємо за це питання. Дійсно, коли у нас Поділ став напівпішохідним, то збільшилася кількість подібних звернень. Дуже дякую, що знову ж таки акцентуєте на цьому увагу. Прошу. Да, дякую, Валентина Андріївна. Я обов'язково звернусь в «Київпастранс». Це щодо громадського транспорту, це 62-й автобус. А те, що ви кажете про маршрутку, яка була, ну, от в мене в мікрорайоні теж є вільний маршрут, але він є комерційно непривабливим, і тому перевізник на нього ніяк не хоче заходити, тому можливо така ситуація в вашому. Я не думаю, що може так, може і по-іншому. А взагалі у нас в цьому році планується придбання ще рухомого складу, автобуси, тролейбуси і трамваї. І ми на комісії задавали питання, як будуть розподілятися ці автобуси, на які маршрути вони вийдуть. Тому я дам свої пропозиції, щоб звернули увагу саме на цей маршрут 62, який ви вказали. Так, дуже дякую, пане Андрію. Я ще раз хочу наголосити, пан Андрій є секретарем комісії з питань транспорту, зв'язку та реклами, тож ми, звичайно, чекаємо далі дзвінків на ці теми. Однак також я наголошую, що ми чекаємо дзвінків з Бортничів та Харківського масиву. Прошу, 223-081, долучайтеся до нашої розмови вже після невеличкої реклами. Не перемикайте і дочекайтесь. Дякую за те, що ви з нами. Триває ефір депутатської приймальні. Я нагадаю, сьогодні у нашій студії представник єдності пан Андрій Задерейко. Ми говоримо про Харківські масиви та Бортничі. Прошу, 223-081 долучайтеся. І так само, звичайно, я нагадаю, що пан Андрій є представником комісії з питань транспорту, зв'язку та реклами. Нині слухаємо вас. Добрий день, ви в прямому ефірі. Добрий день. Добрий день. Прошу, будь ласка, говоріть, ви в ефірі. Так, дуже швиденько ставте запитання. Доброго дня, добрий день. Вас. Так, кажіть, ви нас дочекалися після реклами чи не дочекалися? Якщо не дочекалися, прошу, будь ласка, ще раз перетелефонуйте 223-081. Чекаємо на всі ваші дзвінки. Отже, пане Андрію, хочу з приводу такої великої теми з вами поговорити, яка стосується вашої комісії і так само Харківського масиву. В березні на пленарному засіданні було проголосовано проект рішення, співавтором якого і ви є, і так само багато ваших колег, щодо будівництва транспортної розв'язки на Харківській площі. Ви зверталися з цим питанням до Кабінету міністрів України з приводу цієї побудови. Чому вирішили саме з цим питанням вийти на державний рівень? Воно з самого початку не лежало в компетенції міста. Тобто побудувати транспортну розв'язку, скажімо, на Харківській площі для міського бюджету є досить великим навантаженням. Крім цього, є проєкт, який пройшов державну експертизу, і він є розроблений під державний бюджет. Це побудова саме багаторівневої розв'язки на Харківській площі, яка має бути розпочата в 2018 році. Але ми бачимо, що в нас вже п'ятий місяць 2018 року,
але і закінчення в 2020 році. Тому ми Київською міською радою нагадали, що, будь ласка, за кошти державного бюджету зробіть нам розв'язку, яка є для мікрорайону Бортничі в першу чергу, де я є депутатом, також для всіх гостей столиці, які кожного дня в'їжджають до нас. Також це аеропорт Бориспіль. Звичайно, найперше. Найперше, що єдиний світлофор на Харківській площі, якщо взяти, це один світлофор, що, який зупиняє транспорт. Можна доїхати до Річпорту без єдиного світлофора. Можна доїхати до Московської площі без єдиного світлофора. Можна доїхати майже до Одеської площі без єдиного світлофора по Кільцевій. І це єдиний світлофор, який створює дуже багато незручностей. Ми, щоб виїхати на Бажана, на Харківське шосе, ми кожного дня витрачаємо півгодини. Величезна кількість часу, так. 40 хвилин, іноді годину стоїмо. Тобто велика кількість транспорту саме в'їжджає через мікрорайон Бортничі. Угу. Тобто це несе навантаження. Люди запізнюються на роботу, діти в школу, в садочки і так далі. Угу. Тому ця розв'язка, вона дуже потрібна місту, і вона як обличчя міста, тобто як обличчя столиці, має бути побудована. Угу. Пройдена державна експертиза, мають бути виділені ці кошти. І це мають, я думаю, і народні депутати нас підтримати в цьому питанні, тому що вона дійсно є обґрунтованою і важливою. Так, зараз поставимо на паузу, не завершимо ще цю тему. Однак маємо послухати дзвінок. Добрий день. Добрий день. Прошу, ви в ефірі, говоріть. Доброго дня, так, вас кажіть, не чутно. Кажіть, ви в ефірі вже. Говорю, добрий день. Добрий день. Це Бортниці заспокоїть, Добровольська заспокоїть, пана Андрія. Да, тетя Галя, здрасте. У нас біля 19-го дому стоять два ящики мусорних, і один решочатий. Коли стояло 6 ящиків, тоді забрали 2 ящики, ще 2 забрали, лишили всього 2. Їх не вистачає, тому що 19-й 75 квартир носить. Мусор і носить гостинка 90 квартир, і 22-го дому було 2 під'їзди сюди носять. І під'їжджають, що по вечорам часники викидають мусор. Я підійшла, сказала часнику, що сюди більше мусору не привозьте, тому що у нас 2,5 дома носить, нам нема куди дівати квартир. А ви не хочете платити, а ми платимо. Він мені просто-напросто сказав дебелу. І сказав, іди отсюди, бо розумію голову, кинув ящик. От, просьба така, щоб до нас поставили ще хоч один ящик, тому що не вистачає його. Зрозуміло. Дуже дякуємо. Ну, це ви йому так сказали легенько, треба було йому так жорсткіше сказати, щоб він почув вас, тому що насправді проблема, вона серйозна. Дуже дякуємо за дзвінок, прошу. Я, ну, переїхав в Бортничі, коли мені було 6 років, я жив поряд, це в 17-му будинку, а... Галина Іванівна, це в 19-му будинку, і в нас під'їзди були отак поруч. Тобто, тому я розумію, я вам поясню так. Тобто Володар Рос – це перевізник, який вивозить сміття з багатоповерхової забудови. Я звернусь до Дарницької адміністрації, щоб вони збільшили кількість контейнерів. І заодно теж хочу запитати, те, що вони ставлять контейнери для роздільного збору сміття, а потім приїздить одна машина, яка це все роздільне сміття, там картон і так далі, вкидає в один контейнер і потім цим пресом здає. Так. Ну, сенс. Взагалі, да, взагалі, якби. Це дуже дивно. Да, я обов'язково звернуся, і ви отримаєте теж відповідь, адреса в мене ваша є. А яким чином, от дійсно, є житлова забудова багатоповерхівки у Бортничах, хто опікується ними от в плані вивозу сміття? Я так розумію, що приватний сектор досить часто спекулює і привозить це все на території саме багатоповерхівок. Так і відбувається. Тобто є частина населення приватного сектора, в яких позиція в мене сміття немає. Те, що горить, я палю, що теж є, ну, ми потерпаємо від цього, але я дивлюся, що динаміка більш позитивний, такий бік іде, що люди все-таки ж менше почали палити сміття, листя, трави. Це досить для екології, для нас... Це взагалі неправильно, шкідливо. Неправильно, так. Шкідливо, нам і так достатньо тих екологічних таких факторів, які впливають негативно. Біля нас безпосередньо в мікрорайоні Бортничі і станція БСА, і завод енергії, і мулові поля у нас, і все у нас є, тобто в нас повний комплект, все, що можна було зробити.
Тому друга позиція – це там стоять контейнери, я понесу туди, винесу. Угу. І третя позиція, яка викидає там сміття, якщо далі закину, то його там не знайдуть, і я наче не смітив. Тобто це те, що є. За третіми ми ходимо, проводимо толоки, прибираємо це сміття по канавам там і так далі. А з другими просто потрібно проводити роз'яснювальну роботу. І все-таки немає у міста, можливо, такої важелі впливу. Відповідальність. Люди не несуть жодної відповідальності, на жаль, за те, що вони роблять. Це, мабуть, на законодавчому рівні потрібно прийняти, щоб можна було зайти і перевірити, чи є договір на вивіз сміття у приватну власність. Угу. Тому що, Зобов'язати це робити дійсно зобов'язати. На законодавчому рівні. Так, дуже дякую. Вас слухаємо. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Доброго дня. Доброго дня. Я проживаю по вулиці Харченка, 59, квартира 42. Угу. Так, так. Слухаю вас. Скажіть, будь ласка, підскажіть, що у нас із водою, холодною, гарячою? У нас нема по вечорах ні холодної, ні гарячої води. Насосна станція, всі говорять за насоси. Угу. Почули, дуже дякуємо за дзвінок. Прошу. Дякую. Актуальне питання для Бортнич, взагалі, по водопостачанню. Ми не є в системі центрального водопостачання. У нас мікрорайон Бортничі отримує воду зі свердловин артезіанських свердловин. І за рахунок доочистки він подається людям, скажімо так, водопостачання. Але у нас є велика проблема, це наш гідроузел, який вже тягнеться вже там роки, і нам кожного року обіцяють його здати в експлуатацію. Ми чекаємо такого зараз, скажімо, терміну, який був названий, це 12 травня. 12 травня начебто він має має бути переданий Київводоканалу, Київводоканал має його взяти на баланс і вже має забезпечити якісне водопостачання через фільтрацію. Поки що, на жаль. З водою у нас є багато запитань без відповіді. Зі свого боку ми намагаємося, постійно про це нагадую і керівництву, і меру Кличку, я казав. А якщо 12 травня цього не станеться, що далі, яким чином будете діяти? Це вже було неодноразово, тому ми проводили акції протесту, виходили люди, я з ними разом був. І жодним чином не можна повпливати на цей процес? Тобто немає механізмів, як вплинути на те, щоб це... Його потрібно просто закінчити і передати Київводоканалу. Це можна зробити, але чомусь це не робиться. Так, дуже цікаве питання. Дуже дякую, що зателефонували. Дякую за запитання. Будемо чекати 12 травня. Можливо, потім поставимо питання представникам Київводоканалу з приводу подібних нюансів. Тому що дійсно це життя всього масиву, від цього залежить. Так. Минулому році проводилися неодноразово той штаб діючий, який у нас під головуванням мера Кличка, проводилися кожного тижня. У нас по вівторкам були зібрання на гідроузлу. Ми збиралися там майже все літо. Пантелєєв проводив, тобто всі знають про цю проблему. Особисто Пантелєєв проводив засідання цього штабу. Були дані доручення, були дані протокольні доручення. І навіть там з погрозами про кримінальну відповідальність тих осіб, які не виконують своїх посадових там обов'язків і так далі. Але, на жаль, ми... Прогресу поки що жодного в цьому немає. Гідровузел не переданий на Київводоканал. Київводоканал на баланс його не взяв. Тобто, він в повітрі. Так, дуже дякую. Дякую за такий коментар. Зараз слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Алло. Прошу, будь ласка, говоріть, ви в ефірі. Я живу на Хоздворі Виставка. Так. Так. У нас тут большой поселок. Большой поселок. І ніхто мусор не забирає. Так, почули. Все. Дуже дякуємо. Вже, звичайно, сьогодні декілька разів цю тему обговорили. Я дуже сподіваюся, що номер телефону ви залишили. А тут питання, от ніхто сміття не забирає. Так розумію, що це з тих людей, які не заключили договір, правильно? Не обов'язково.
А може бути по-іншому? Це була особисто моя ініціатива, і було проведено дуже багато зустрічей з перевізниками сміття. Комерційний сектор взагалі відмовився, тому що він каже, що це є не економічно необґрунтовано вивозити сміття з приватного сектору, і затягнути у нас їх не вийшло на приватний сектор мікрорайону. Є розуміння зараз з Київкомунсервісом. Ми допомагаємо всіляко їм заключати договори з приватним сектором і інформуємо, і кажемо людям, і сусідів просимо, щоб вони там теж інформували людей, щоб все-таки викидали сміття і заключали договори. Тому я думаю, порекомендувати вам наступним чином: знайдіть депутата, який відповідає за ваш округ. І спробуйте, тобто досвід у нас є. Телефони знайти нас не важко. Ми спілкуємося з усіма колегами, поділимося досвідом. І я думаю, що це теж, якщо ми реалізували, то і вас це можна реалізувати. Так, дуже дякую. Вдячна за дзвінок. Дуже сподіваюся, дякую, що номер телефону залишили, і з вами можна буде проговорити потім детальніше це питання. Пане Андрію, продовжуємо з приводу транспортної розв'язки. Отже, ви бачили план того, яким чином має виглядати проєкт, чи ні? Чи його ще немає? Він є. Тобто це має бути естакада, яка буде починатися практично зразу за метро Вирлиця. І вона буде з'єднуватись з Бориспільським шосе за Харківською площаддю. А мікрорайон Бортничі, Харківське шосе, Ташкентськ, вибачте, Колекторна. Так. Забув, як вулиця називається. Та, що йде на Червоний хутір, то ці будуть рухатись під багаторівневою розв'язкою, тобто під естакадою. Вона має тобто саме кільце залишиться, а через кільце побудує естакаду, яка буде з'єднувати от Бориспільське шосе і туди далі на південне місто. За планом вона має будуватися 2,5 роки. 18-20. Ви звернулися, вже пройшло близько 2 місяці після того, як ви направили звернення до Кабінету міністрів. Чи була хоч якась реакція, і чи бачите ви, що десь якимось чином починаються розмови з приводу цього? Чи бачите, що цей рік, скоріш за все, не стане початком цього процесу? Ну, поки що зворотнього зв'язку ніякого немає. Ну, і я не знаю, як він може відбутися. Але ж все-таки, я думаю, що ми черговий раз нагадали, що ця розв'язка потрібна, і що на неї потрібно звертати увагу, її потрібно побудувати. І в них є все для того, щоб її зробити. Тим більше, що на цей рік збільшили державні кошти на побудову доріг. Це, якщо я не помиляюся, 47 мільярдів. Так, ну велика сума, велика не знаю сума, точно яка, але знаю, що точно велика сума. Я думаю, сума, що є можливість, а в минулому році було недоосвоєння коштів, тому в цьому році от хотілося, щоб все-таки розпочалися роботи по побудові цієї розв'язки багаторівневої на Харківській площі. Цікаво. Я, по-друге, є альтернативний варіант, скажімо, виїзду, тому що з мікрорайону Бортничі один виїзд, це тільки через вулицю Світла. Він єдиний, іншого немає. Тобто, якщо в мене вийде зробити між вулицею Ревуцького і Колекторно з'єднати 800 метрів дороги, то це буде альтернативним виїздом, це буде виїзд на перший міст. Я теж цим займаюся. Це вже буде робитися за міський кошт, правильно? Це за міський кошт. Ну, насправді, якщо говорити об'єктивно, то насправді більш реалістичніше, скоріш за все, тим паче, що ми особисто, депутати Київської міської ради, відповідають за ці гроші. Однак, з приводу державних проєктів так само, будемо тримати руку на пульсі. Вас слухаємо, добрий день. Добрий день. Прошу, будь ласка, ви вже в ефірі, говоріть. Є. Так, добрий день. Добрий день. Андрій Іванович, доброго дня вам ще раз. Добрий день. Андрій Іванович, ви мені скажіть, коли вирішиться проблема з дитячими садками у нас у Бортничах? Почули, дякуємо дуже за дзвінок. Прошу, пане Андрію, дуже коротенько. Так, дитячі садки у нас їх два, 790 і 792, обидва перевантажені на більше ніж вдвічі, тобто на 200% завантаженість у них. Чекаємо все-таки проєкт поділу земельної ділянки на території 305-ї школи від управління освіти Дарницького району і проєкт щодо побудови дитячого садочка на території. На території 305-ї школи. Це єдине, що нас... А скільки за часом, скоріш за все, це буде відбуватися? Якщо в цьому році мали отримати проєкт в минулому році і поділ в минулому році,
пообіцяли на цей рік зробити поділ і проєкт. Якщо зроблять поділ і проєкт, на наступний рік, якщо виділяться кошти з міського бюджету, за рік побудують. Тобто два роки? Да, якщо в цьому році буде прийнято рішення і буде все-таки поділ ділянки і проєкт, то в наступному році при, скажімо, всіх сприятливих умовах, тому що мікрорайон Бортничі не є виключенням із всього міста Києва. Тобто весь все місто Київ зараз перевантажене, садочки перевантажені. Абсолютно. Дитина народилася, стала на чергу, можливо, піде в школу, а можливо, попаде в садочок. Тобто десь у нас отак відбувається. Тому, так, на це жаль. Правда. Тому, на жаль. Ну, і Дарницький район у нас один з таких найбільш червоних плям з приводу цього, так, у всьому місті. І хоча б здавалося, така автономна частина, як Бортничі, так само, як виявилося, потерпає від цього питання. 217-200% завантаженості. Це надзвичайно. Будемо, звичайно, так само за цим слідкувати. Пан Андрію, вам вдячна за розмову. Дуже дякую, дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Дякую. Я нагадаю, що сьогодні у нашій студії був депутат Київської міської ради пан Андрій Задерейко. Вам вдячна за активність. Дякую за те, що долучалися. У прямому ефірі ми з вами побачимося вже завтра, як завжди, о 15:10. Тож, будь ласка, залишайтеся на телеканалі «Київ» і до зустрічі.